Бджільництвом українці займались спокон віку. Змінювались та вдосконалювались форми вуликів, технології добування меду та продуктів бджільництва. Проте дана галузь сільського господарства сьогодні не має державної підтримки, і тому пасічники часто стикаються із різноманітними проблемами – збутом продукції, боротьбою з хворобами бджіл та неврегульованими відносинами між сільгоспвиробниками, садоводами та бджолярами. Тож 26 березня пасічники Балщини зібрались в приміщенні адмінбудинку на нараду з декількох важливих питань. На совещание с пчеловодами района выносятся такие вопросы с повестки дня. Увеличение размножения пчелиных семей в Балтском районе. Работа на пасеке по европейским стандартам. Выполнение закона Украины по пчеловодству при обработке посевов гербицидами. В роботі засідання взяли участь Юлія Ткачук, провідний спеціаліст відділу контролю за обігом засобів захисту рослин управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Володимир Глухов, заступник начальника Балтського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Борис Шендерук, начальник управління екології агропромислового комплексу районної державної адміністрації. Олексій Сергеєв, керівник приватного підприємства «Сомік» та бджолярі Балщини. Сьогодні Україна принадлежить ведучим государствам, имеющих развитое пчеловодство, которое обеспечивает опыление пчеловодческих растений сельскохозяйственного назначения. Пчеловодство – это отрасль сельскохозяйственного производства и, наверное, одна из основных отраслей, потому что без нее было бы очень трудно и сложно в сельском хозяйстве. Я хочу более предметно остановиться на вопросе выполнения законодательства Украины о пчеловодстве по отравлению пчел и обработке посевами. На современном этапе весьма актуальна есть проблема начисленных отравлений пчел при обработке посевов. В частности, это рапс. Я не буду скрывать, и это есть факт, что сегодня во многих хозяйствах нет агрономов. Есть фермеры умные, грамотные, но вместе с тем, по своему опыту и по предложениям и по рассказам пчеловодов, мы видим, что этот фермер закупает сегодня ядохимикаты, которые уже запрещены, обрабатывает ними посевы, и мы конкретно не знаем, когда что произойдет и почему это происходит. Поскольку указанные вопросы для многих пчеловодов актуальны, то остановимся кратко. В частности, я хочу остановиться на выдержках из документов, которые носят законодательный характер. Вот, к примеру, статья 30 – это закон Украины о пчеловодстве. Юридические, физические лица, осуществляющие деятельность, которая влияет или может повлиять на состояние пчел, обязаны обеспечить им охрану. Запрещается проводить вспашку и любым другим образом разрушать медоносные угодья, применять средства защиты растений, стимуляторы их роста, минеральные удобрения, другие препараты и осуществлять работы, которые могут привести к физическому уничтожению пчел во время медосбора. Физически, статья 37, это из закона Украины о пчеловодстве. Физические и юридические лица, которые применяют средства защиты растений для обработки медоносных растений, обязаны не позднее, чем за трое суток до начала обработки через средства массовой информации предупредить об этом пчеловодов, пасеки, которые находятся на расстоянии 10 километров от обрабатываемых площадей. При этом сообщается дата обработки, название препарата, степень и сроки действия токсичности. Статья 38. Ответственность за нарушение законодательства в области пчеловодства несут лица, виновные в неуведомлении, сокрытии или предоставлении ложной информации о возникновении угрозы пчелам при применении средств защиты растений. Вред, нанесенный вследствие нарушения законодательства о пчеловодстве, возмещается в порядке и размерах, установленных законодательством Украины. Я на своем опыте
И не только на своем опыте, а на опыте пчеловодов знаем, насколько это сложно, трудно и, наверное, ну, почти недосягаемо, если обработали какой-то участок поля и погибли пчелы, не через суд, нигде, практически невозможно доказать. Ну, я думаю, что нам не надо ходить по судам. Нам лучше иметь конкретную информацию, и с этой информацией пчеловоды смогут побороться и спокойно отнестись к этим проблемам. Обработки нектароносов проводят в период отсутствия лёта пчёл в утренние и вечерние часы. Не допускают обработку цветущих меда и нектароносов во время массового лёта пчёл на период обработки. Необходимо на период обработки. Ну, многие пчеловоды знают, что необходимо вывести пасеку за пределы или закрыть ульи. Обработать росинкой, поставить там водички и так далее, и так далее. Хочу еще остановиться на вопросе, он первый соприкоснулся с третьим, это вопрос паспортизации пасеки. Сегодня в Украине поставлен вопрос очень серьезный на уровне государственных служб, значит, Госпром. Служба планирует создать единый реестр пасечников. Каждой пасеке и улье будет присвоен номер. Но это перспектива этого года, следующего года. Предполагается, что реестр пасечников позволит активнее привлекать инвестиции для развития пчеловодства и поможет пчеловодам производить безопасную и качественную продукцию как для внутреннего, так и внешнего рынка. Такой реестр позволит координировать сотрудничество пчеловодов и сельхозпроизводителей. Предусматривается создание карты пасек полей, где посеян рапс, когда он будет обрабатываться. Рапс обрабатывается один раз, два раза, три раза и так далее, и так далее. Это очень важно для пчеловодов. Если вот такая карта будет у нас в районе, то мы можем знать, куда... Как можно переехать с одной пасеки на другую пасеку и так далее, и так далее. Эти перспективы у нас есть. И они очень серьезные, эти перспективы. И такая карта позволит пчеловодам ориентироваться на наличие в регионе потенциально привлекаемых для пчел полей и понимать плотность размещения других пасек. Вот эти такие вот, с моих слов, краткая такая информация, она, наверное, даст возможность нам сегодня пообщаться. И вот здесь сидящие в зале могут сегодня четко сказать, у кого пропала пасека. Если не вся, то частично. А я знаю таких людей. Они приходили сегодня в общество пчеловодов, жаловались нам и в прошлом году, и позапрошлом году. И не дай Бог, это произойдет сегодня. Використання трудохімікатів у великих масштабах для обробки сільськогосподарських культур становить небезпеку для бджіл, і при допущенні елементарних правил застосування можуть викликати масове отруєння і навіть їх загибель. Ну, тут би, якби і сільгоспвиробники, хай би були б. Нагадуємо сільгоспвиробникам, що всі обробки сільськогосподарських культур хімічними засобами захисту рослин необхідно проводити лише після обстеження посівів або при отриманні прогнозу розвитку шкідників організмів. Всі обробки проводити суворо, дотримуючись правил техніки безпеки при роботі з пестицидами та агрохімікатами. І лише зареєстрованими препаратами згідно переліку 2016 року і доповнення до переліку 2017. Фізичні та юридичні особи, які застосовують засоби захисту рослин під час цвітіння медоносних рослин, згідно статті 37 Закону України про бджільництво, зобов'язані не пізніше, ніж за 3 доби до початку обробки попередити про це пасічників, пасіки яких знаходяться на відстані 10 кілометрів від оброблених площ, письмовим повідомленням, а також по радіо чи через місцеву пресу. Можна також через сільську раду. При цьому повідомити точну дату обробки, територію культури, що будуть оброблюватись, назву препарату, форми і методи його застосування, ступінь і строки дії токсичності препарату і вказівку щодо строку ізолювання бджіл. Власники пасік повинні обов'язково зареєструватись у сільській раді, на території якої вони знаходяться, своєчасно інформувати сільські ради, сусідні господарства про місця перебування своїх пасік на стаціонарі і при перевозках.
Після одержання повідомлення про майбутню хімічну обробку, бджоляр повинен до її початку вивести пасіку в небезпечне місце або ізолювати бджіл у вуликах на термін, передбачений обмеженнями при застосуванні конкретних пестицидів. Акцентується увага на необхідності прийняття мір по охороні бджіл від можливого отруєння. На тарних етикетах пестицидів, агрохімікатів в обов'язковому порядку повинні бути вказані номери державної реєстрації цих засобів, а також інформація про клас небезпечності для бджіл, небезпечний для бджіл або безпечний для бджіл. На збереження бджіл при обробці рослин великий вплив мають засіб, час застосування препаратів і погодні умови. Так, при оприскуванні, опилюванні і аерозольному способі обробки рослин у вітряну погоду з наземних машин і з літаків вони розносяться на декілька кілометрів. У результаті навіть на віддалених ділянках відбувається отруєння бджіл. Обробку нектароносів проводять у період відсутності льоту бджіл у ранкові та вечірні години. Допускається проведення їх в денний час, похмуру, прохолодну погоду, коли бджоли не вилітають із вулика. Для попередження зносу пестицидів хімічну обробку рослин проводиться при швидкості 3 метри за секунду для дрібнокапельного і 4 метри за секунду для крупнокапельного оприскування. При застосуванні аерозолю швидкість вітру не повинна перевищувати 2 метри за секунду. Висота польоту літаку повинна бути мінімальною. На кордонах ділянок, оброблених пестицидами, повинні бути встановлені знаки безпеки на відстані у межах видимості від одного знаку до другого, які повинні контрастно виділятись на навколишньому фоні. Знаки прибирають тільки після закінчення встановлених сроків очікування. Сроки ізоляції бджолиних сімей залежать від ступені токсичності і періоду збереження активності пестицидів на рослинах. Вони можуть збільшуватись на 1-2 дні при пониженні температури і збільшенні вологості повітря відносно прийнятних умов в даній зоні. Більшість пестицидів втрачають свою токсичність і становляться безпечними для бджіл через 1-3 доби після обробки рослин, невелика група через 5-7 днів. Найбільш небезпечною групою, що викликають порушення травлення у бджіл, а інколи і загибель всіх сімей на пасіці, є інсектициди. Доведено, що приблизно 95% в випадках, а гербіциди в 4 випадках і 1% приходиться на інші групи пестицидів. Час, місце, характер застосування хімікатів. Проведення обробок в день під час масового обльоту бджіл. Обробки рослин у період цвітіння або наявності серед оброблюваних рослин квітучих до масивів квітучих ентомофільних рослин, що загрожує небезпекою зносу отрутохімікатів на них. Юридичні та фізичні особи, які проводять діяльність, що впливає або може вплинути на стан бджіл, зобов'язані забезпечити їх охорону, дотримуватись діючих нормативно-правових актів. Відповідальність за порушення законодавства у галузі бджільництва несуть особи, винні у неповідомленні, прихованні або наданні неправдивої інформації про виникнення загрози бджолярам. Хто контролює, коли починається ця обробка і де починається? От я приведу приклад по місту Балта. По округі позасівали рапса. Хто кропи, що кропи, коли кропи, ніхто нічого не знає. От сидить представитель, він на краю там живе, і в нього були такі проблеми. В принципі, в нас сільська рада на території села, в нас сільська рада – це як головний орган. Так. Вони повинні сообщити сільську раду, так, де в них знаходиться і коли вони мають обробляти, яким препаратом і скільки. Цю інформацію доводиться до бджолярів. Но бджолярі повинні бути зареєстровані. І теж сообщати, де знаходиться їхня пасіка. Бо може ніхто не знати, де їхня пасіка знаходиться на даний час. Тобто, якщо сьогодні в пасаті йде обробка рапса, значить сільський совет через посильного должен, або, мабуть, не фермер, тому що фермер – це юридичне лицо, фізичне лицо, а сільський совет – це юридичне лицо, яке должен предупредити конкретно, письменно в виде. Не должна. Вона просто на території сільської ради немає другого органу. Ну, немає телебачення, немає радіо. Ну, можна по телебаченню, можна по радіо, можна через газету. Такими засобами можна. Просто як на селі, як би другого органу немає. Не краще, щоб господарник відповідав за той як він буде обробляти. Господарник відповідає так, за свій яд. І він повинен сообщити вам, наприклад, якщо він знає, що ваша пасіка знаходиться рядом коло цього поля. Він може навіть не через сільську раду, він може особисто вам попередити. Перш за все, в останній час не так вже й багато нарікань було на ці проблеми. Це перше. Друге, є випадки, так. Да. Я в цьому
не спорю. Ну, що ми думаємо зробити? По-перше, ми вже з Юлією Васильовною договорилися, з засобами масової інформації ми теж домовилися. Значить, перше, що ми зробимо, це, ну, буквально десь на протязі 2 тижнів, так, Юлія Васильовна, так, буде стаття опублікована в газеті, також буде на радіо дана інформація про те, що треба зробити, що об'язані робити сільгосппідприємства, в яких є посіяний озимий ріпак. У нас на території району 4200 озимого ріпака. Це не так то й багато. Не всі підприємства їх сіють. І не всі в близості до 10 кілометрів від пасік. Плюс до того, що ми плануємо? Ми плануємо ці підприємства, які посіяні, які посіяли озимий ріпак, це ми знаємо. Бо в основному шкода для бджолів йде від обробітку озимого ріпака. Тому ми, в свою чергу, беремо на себе обов'язок попередити ці підприємства про те, що вони дотримувались правил примінення гербіцидів і правил закону про бджільництво. Ми також будемо мати розмову вести із старостами сіл і з сільськими головами по цих питаннях. А в основному таких випадків не було. Ну, це до вас зверталися, а в общество пчеловодів приходять і жалуються. Ну, я можу пофамільно зараз назвати, чоловік 5 в прошлому году приходили і кажуть, що будемо робити, що будемо робити. А доказати практично вже неможливо, тому що він не знав, пчоли попадли, пройшло 5 днів, вже нема що збирати там цю пчолу, куди її вести, кому її показувати і так далі, і так далі. Беру на себе обов'язок повідомити кожного підприємства. І ви можете тоді, як хтось щось таке десь побачили, що не буде виконувати свої, як положено, за 3 доби, щоб він попередив вас і так далі. Значить, дзвоніть до нас в управління агропромислового розвитку, ми будемо вести мову, будемо вести в мірі своєї компетенції. Борис Николаевич, от ми взяли, затронули вопрос, карта полей. Є таке в нас в районі, щоб рентуватися, щоб ви рентувалися? Ну, я ж вам сказав, що є у нас, якщо нема, ми знайдемо це, хто посіяв, я приблизно знаю, хто сіяв. Ну, то є сьогодні і ще практично невідомо, у кого є рапс. Ну, нічого не дасть. Добре. Це треба, мені буде вести мову з тими керівниками сільгосппідприємств. Ні, я задаю такі питання, це не для мене, це для цих людей. Із них 70% сидящих видят себя в конечном итоге в работе с пасекой. Это получение меда. Получение меда – это получение средств. Это конечный результат пчеловода. И для него это настолько важно, что это не передать. Давайте ми слово предоставимо Глухову Владимиру Васильовичу, заступник начальника Балтського районного управління, головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Є рапс, є нерадівая обработка, упала сім'я. Як доказати? Нету паспорта пасіки, нету документа. Якщо в корови на ухі є бірка, то там можна боротися, а тут практично не можна боротися. И я думаю, что Владимир Васильевич сейчас более предметно расскажет, как нам быть и что нам делать надо. Добрый день, шановні пасічники. Я вдячний за запрошення на сьогоднішню нараду, чи яким чином це називати, семінар. Таким загалом ми збирались, можливо, ще раз, коли я запрошував із в Миколаївській області, є вже в нас переробний цех, який працює на експорт, реалізує мед, і мені хотілося б, щоб в той час, коли ми проводили цю нараду, хто був, пам'ятає, щоб можна було якимось чином допомогти вам в тому, щоб за безцінь сьогодні не віддавати свою працю. Перше, чого я хотів би торкнутися, якого питання, це, я думаю, перш за все, це саме болючіше питання. Я бачу, тут присутні є пасічники, яким ми старалися, як ми могли допомогти в правовому полі, але, на жаль, так нам це і не вдалося. Що мається на увазі? Сьогодні питання саме болюче те, що піднялася сьогодні обробка полів. І коли пасічник приходить на пасіку, всі бджоли мертві,
І, так скажемо, праця, яка напрацьовувалася роками, десятками років, вона йде на смарку за один раз. І сьогодні практично ми і не почули, і, мабуть, і не почуємо поки відповіді на це запитання. Да, в останній час трошки менше почали обробляти, десь фермери починають прислуховуватися до того, що ми просимо. Безумовно, є і газети статті ми даємо, і спілкуємося вже із головами сільських рад, і безпосередньо з самими фермерами, що маєте ж совість. Це ж така праця гине. Але чому так виходить? Виходить, можливо, тому, що немає, так скажемо, удару по карману тим, хто це робить. І, на жаль, це треба якось в законодавчому полі сьогодні це регулювати. Чому ми ще не можемо допомогти, Володимир Михайлович? Це було, наверное, років з 10 назад, можливо, 9, да, коли Володимир Михайлович, він приїхав, і вся пасіка повністю, все було знищено за один день. В Казацькому? Так, да, це в Казацькому, так. Да. І ми старалися Володимиру Михайловичу допомогти щиро. Ми виходили на область, ми виходили на Київ. По-перше, сьогодні обробляють гербіцидами, які сьогодні не сертифіковані, які не мають на то дозволів, фальсифікати. І сьогодні, так скажемо, наша наука не встигає виробити методики, якби, щоб вияснити, яким гербіцидом, яким речовиною були потруєні бджоли. Для того, щоб можна було пред'явити претензії потім цьому фермеру. Тому питання дуже складне. Можливо, надалі ми і будемо відпрацьовувати в цьому, що ми працюємо з фермером, і, як сказав Борис Миколаївич, що на сьогоднішній день вже немає таких випадків, як було раніше. Може, таким чином ми зможемо це зробити. Але, безумовно, я ще хотів би звернутися до питання стосовно, яке прописано сьогодні в законодавстві. Я думаю, що ви всі з вас читали закон про бджільництво, де в статті 13 чітко написано, що пасіка повинна бути обов'язково зареєстрована в органах місцевої влади і, безумовно, на ній повинен бути виданий ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. На сьогоднішній день у нас в районі той облік, який є у нас, я думаю, що ви підтвердите сьогодні, наші спеціалісти, які обслуговують населені пункти, вони спілкуються з вами всіма і просять під милий бік, будь ласка, проведіть паспортизацію. І з тої наявності пасік, я не знаю, яка цифра є сьогодні в управлінні АПК, у нас на обліку 140 пасік числиться, з яких лише 96 паспортизовано. Ну, я думаю, це якщо відсотків 20, то це добре. Можливо, не більше. Да, не більше. В районі. Да, да, в районі. Да, і налічується 3,5 тисячі бджолосімей. Я хотів би звернутися до вас ще раз, я звертався вже про це. І на місцях от є мої колеги, які присутні, також вони неодноразово до вас зверталися, що ви ігноруєте ці питання. Можливо, може в майбутньому, коли пасіки будуть паспортизовані, ми зможемо якимось чином трошки впливати на ці процеси і десь вас, можливо, трохи захищати. Ну, хотілося б, щоб ви все-таки притримувалися букви закону і виконували те, що прописано сьогодні в законодавстві. Я просто назву вам цифри, щоб ви зрозуміли, що не так це і буде дорого коштувати вам для того, щоб це зробити. Значить, відповідно до 96-го наказу про надання адміністративних послуг, вартість дослідження сьогодні однієї проби, значить, ми таким чином 10 вуликів, 10 бджолосімей, це будемо врахувати умовно за одну пасіку. Коштує 34 гривні 44 копійки. І видача ветеринарного паспорта після проведення, таким чином, ви звертаєтеся до нашого спеціаліста на місці, він проводить епізодичне обстеження пасіки, складається акт, відбираються проби, досліджуються в лабораторії, потім ви звертаєтеся в наше управління, вам виписується паспорт. Паспорт на пасіку сьогодні коштує 61 гривня 6 копійок. І таким чином ви офіційно отримуєте статус, що ваша пасіка вже зареєстрована і видано вам ветеринарно-санітарний паспорт. Паспортизація проводиться один раз на рік. От коли проводиться вже весняна обробка йде пасіки, в цей час проводиться весняна паспортизація. Наступне ще, я хотів би, якщо є хто здавав мед по офіційним документам за попередній рік, будь ласка, підніміть руку.
хто брав у нас в ветеринарній службі офіційно ветеринарне свідоцтво, за яким реалізовував свій мед. От, будь ласка, вам ще відповідь на це питання. Безумовно, тут, що я хотів сказати по цьому приводу? Знову ж таки, я повертаюся до того, що сьогодні повинна держава працювати в тому напрямку, що, знову ж таки, це велика нелегка праця. От. І продукція повинна мати відповідну ціну. І коли я просив таку, так скажімо, в робочій розмові, каже, та що, як сьогодні сахар дорожче коштує, чим мед? Ну, це було позапрошлі роки. То тоді відповідно і не брали. Тому давайте, я вас прошу, ми будемо співпрацювати, якщо потрібно щось. Я не дуже великий фахівець у цьому напрямку роботи. Ну, в мене є спеціалісти, які теж тримають і пасіки, які займаються. Будемо знаходити якусь спільну мову, якщо потрібно від нас якась, можливо, допомога буде, ми будемо завжди раді допомогти. Я думаю, я спілкувався, якщо так, в деяких словах, я розумію, що, так скажемо, про європейського напрямку вже молоді, так скажемо, ваші колеги, вони теж багато чого скажуть. Він каже, що в Шереському районі вже десь налагоджена ця робота. В Миколаївському районі, що від нас залежить, будь ласка, звертається, ми будемо старатися йти вам на зустріч і, так скажемо, в тому напрямку, що вам комфортно працювалося, і краще робити це все легально. Рано чи пізно, по фальсифікації меду, який поступає, який сьогодні скуповують, приїжджають посередники і забирають, і потім виявляються і антибіотики в меді, тому подібне, то давайте таким кращим чином, я вас дуже прошу. Будь ласка, якщо є якісь питання. Що необхідно здати підмор, розплод, для того, щоб ви перевірили у себе в лабораторії і далі відповідаючи... Ви вже дали відповідь. Да? Да. Тобто, треба здати розплод і здати підмор. Будь ласка. Приїхав я пасіка, все на землі лежить, коротше, як крутяться, вертяться, зібрав я пакет тих пчол, було до мене це паспорт, от. Я б від лічебницю возив, кожен його собирав, все провірали, все. Ну, коли я обратився від лічебницю, да, привіз, сказали, ой, це знаєте, ми даємо направлення в Одесу, ми не можемо перевірити тут. А Одеса вам дасть направлення в Київ, і це треба вспіти за 72 часа. От. Я говорю, та за що ж я тоді гроші ще розвезую, платю сюди за паспорт. І я плюнув, я з того времени паспорт не робив. Районна лабораторія має атестат акредитації, відповідно до якого є прописана методика досліджень. Отими гербіцидами, яким сьогодні кроплять поля, сьогодні Київ не може навіть, не встигають розробити методики, щоб можна було визначити чим, розумієте? Ми можемо на фосфорорганічні з'єднання, на хлорорганічні з'єднання провести дослідження. Наша лабораторія. Чому? Тому що ці методики, які розробляються, вони дуже дорогі для того, щоб зробити. Чому ми? Так само у нас із Володимиром Михайловичем вийшло. Є такі питання, допустимо, ситуації, коли ми не можемо вам цьому допомогти. Чому? Тому що ті, які сьогодні кроплять поля, вони знають наперед уже, що ми в правовому полі не можемо допомогти і доказати. Доказати тим, чим вони кропили. Тому що, перше, якщо брати їх сьогодні, дай документи, чим ти обкропив поля. У них немає ні сертифікатів, немає, все фальсифіковано. Да. А як ми можемо, розумієте, це ж судова справа буде. Треба знайти чітко, чим бджоли отруєні. І треба дійсно 72 години, не більше. Тому от виникає такі ситуації. Після того, коли паспортизована пасіка, і ви звертаєтесь до нас за тим, що ви отримали дозвіл на реалізацію свого меда, проводяться відповідні лабораторні дослідження на показники безпеки, і відповідно до цими показниками безпеки виписується ветеринарне свідоцтво форми 2. Значить, партія меду, яка досліджується, вона коштує 369 гривень 91 копійка. Ви знову скажете, що можливо дорого. Но в відповідності до тих методик, які застосовуються, закуповуються ті діагностикуми реагенти, воно того якраз і виходить. І ми вам видаємо, ви можете з цим свідоцтвом в будь-який куточок України їхати реалізовувати свій мед. На будь-якому ринку. Відповідь ми не знайдемо в Києві, ми не знайдемо ніде. Нам треба їх шукати тут, з нашою владою. Все. Ви цей фермер, він не хазяїн, він хазяїн своєї землі. І він повинен підчинятися нам, комусь тут, вам, в районі. А ви, місцева влада, ви повинні взяти в руки всіх цих фермерів. І вони будуть, якщо потравили пчоли, вони повинні заплатити пчоловоду. Все рішається в районі, а не рішається в Києві, в Мінську. Ми сьогодні зібралися, щоб відтолкнутися. Є агропром, є пчоловод, є фермер.
А давайте цю трійку об'єдняти. Є влада, сільська влада, міська влада. От із цього надо ісходити. Давайте так подивити, проводити в районі, збираєте всіх фермерів, тоді треба пригласити пчеловодів. Вони будуть знати ці наші всі проблеми. Від пчола це ж їхні гроші. Не буде опилення, не буде хліба. Пчола вимре, не буде людей. Ми тут прийшли не тільки послухати, але й висказати своє наболевше. И вот первый вопрос именно заключается в том, что обработка на сегодняшний день, она неконтролируемая сбоку тех служб, которые есть в районе. Ну, первое, агроуправление или управление сельского хозяйства. Оно уже осуществляет не те функции, которые было при совке. Теперь масса фермеров разных, и вот агрохолдинги, но масса фермеров, которые есть, они ищут, что дешевле. Третье. Они в этой массе неуправляемы. Почему? Потому что тоже они стоят, или стоят перед фактом, что то ли техника у них одна на десятерых, то ли там еще что-то, то ли скруто с деньгами. И вот на сегодняшний день мы имеем то, что мы имеем. Государство, хотим мы это, не хотим, оно будет изыскивать те моменты, чтобы все-таки контролировать все отрасли и все виды деятельности. Это, если опять же, кто читал закон об жильнице, там есть, что продукция бесплатна, все, ну, очень красиво. Сейчас говорится о том, что это должно быть все сертифицировано, все приведено к единому реестру и так далее. И это мы никуда не идем, Владимир Васильевич сказал, пасеки нужно паспортизировать. Хоть для себя проверить тот подмор, подверить это самое, это надо. Но что касается темы, первой темы, это обработка сельхозугодий и защита пчел. Вот рапс, рапс, рапс. Когда нету рапса, я уже скучаю и мне больно. Когда есть рапс, я цвету и пахну. Почему? Потому что есть кормовая база, есть развитие пчелиных семей, и пасечнику только нужно радоваться. Но тут поступает вопрос. А как? А что? И вот хотел бы обратить ваше внимание, что не только обработка рапса, для меня вот на сегодняшний день обработка рапса не так важна, потому что все-таки народ уже наш, в общем, он понимает, что он живет на этой территории, а там есть пасечники. И хотит он или нет, он все равно войдет в конфликтацию с ними, если он будет нарушать технологию обработки культур. И вот рапс зацвел, будем говорить, все хорошо, все успокоились. И тут возникает один такой вопрос, который я и хотел затронуть. Это обработка гербицидами посевов, а она идет и гербицидами, и инсектицидами злаковых. В Котовском районе в прошлом году туда, на юго-запад, где Розалівка, вот, там ни единого клочка рапса не было. Но были посевы кукурузы и были посевы злаковых. Кончилась песня тем, что легли все в окружности пасеки. Рапс, вы знаете, весь юг Балтщины был. Вся гора в сторону Петровки была в рапсе. И то ни единого пчелы не поплыло. Но только кончился рапс, как пчелы начали плыть по пасеке. У меня лед такой красивый, он уходит, и я вот стою, пасека вот так, и они на юг летят. И смотрю, они вот идут, бедненькие, вышли и ползут, ползут в сторону леда. Говорит о чем? Пошла обработка зерновых. Вот это еще хуже. И вы вот так вот подумайте, вот вы это дело наблюдали. И теряется муха, теряется все.
Дело утопающего на сегодняшний день – дело рук самих утопающих. Вот что я делаю у себя и вам советую. Я четко знаю, где чьи поля и где чьи рабства. У меня хороший контакт с агрономической службой прогресса, с агрономической агрофона и фермерами. И я с ними уже сейчас им нацеливаю на то, что, ребята, давайте жить дружно, давайте кропить ночью, а не днем, давайте кропить по зеленому конусу, а не в период цветения, что было у Владимира Михайловича 10 лет тому назад, когда фермер, ну вот, молодой, не послушался папу, а загнал опрыскиватели в цветущий рапс. Это было, и это есть. Поэтому, а вы на каждой своей территории, вы знаете, чей рапс, как, и не стесняйтесь, говорите. Без этого ничего хорошего не будет. Хотим мы, не хотим, мы будем зарегистрированы, мы будем паспортизированы. И вопрос о том, это небольшая, я думаю, будет стоимость, нужно страховаться. Другого не дано. Мой вам совет из личного опыта – общайтесь, говорите и отстаивайте свои на этом территории. Но в комплексе не только обработка рапса, но и обработка злаковых инсектицидом и гербіцидом. Я хочу доповнити про трави пчіл. Я хочу сказати всім пасічникам, добре, що ви сьогодні зібралися, це дуже хорошо. Нам треба просто всім об'єднуватися, тому що якщо ми кожен буде індивідуально стукати в двері до фермера, то ми ні до чого не доб'ємося і ніхто нас не буде чути. Якщо у нас буде громада, якщо буду знати, що є в районі пасічники, що є в районі спілка пасічників, то тоді будуть до нас прислуховуватися. Ну якщо ми будемо самі працювати, толку не буде. Що таке безнаказаність? Во-первых, це відсутствие контроля і, во-вторых, наказання. Що таке контроль? От є карта полей. Где посеяли рапс? Знают, да? Рапс будет обрабатывать 4 раза техническая культура за, значит, период там цветения. Все обрабатывают. Понятно, что все будут обрабатывать. Есть закон, который говорит о том, что, значит, должны подавать информацию, что обработал, чем обработал и так далее, все такое. Все, кто посеял рапс, не предоставили информацию. Есть закон, по которому информацию не предоставили. Значит, должны быть наказаны. Это как минимум. Это как минимум. Второй вопрос. Если мы, значит, решаем о том, что действительно... почему у нас, допустим, в Европе... говорим, Европа, Европа, Европе. Боятся, никто не обрабатывает. Во-первых, они, ну, менталитет немножко другой. Любят свою там землю и так далее. Там все, значит, берегут природу. Другой вопрос о том, что если он потравит, то ему мало не покажется. Он расплачивается всем своим, значит, хозяйством за это дело. Это реально. Там есть, то есть... отработан реальный механизм, алгоритм действия на всех уровнях от пасечника. И пошли по ступеням все, значит, ветеринарные службы, значит, все там госслужащие, какие там, значит, задействованы это, они знают, что делать. Тому Сергій Закревський запропонував владним структурам підвищити рівень відповідальності фермерів згідно законів України і жорстко контролювати їх виконання. Лише в такому випадку може бути налагоджена співпраця фермерів та бджолярів. Таку пропозицію підтримали всі пасічники, присутні в залі. В питанні паспортизації є ще багато невирішених питань, як в реєстрі вуликів, так і в допомозі держави, яка раніше надавалась кожній паспортизованій пасіці. Раніше приймав мед, от все своє візьміть, все. Ми здавали мед, нам давали якийсь сад, що-то там на обмін. Да, ми платили за ту сім'ю, розумієте? Тільки 5 рублей, реєстрація була, були паспорта, все ж було. Це ми починаємо старе піднімати і встановлювати ще. Бджолярі згодні паспортизувати свої пасіки, якщо натомість будуть отримувати підтримку з боку держави на розвиток та збереження бджолосімей та їх захист від неправильного господарювання виробників рапсу, соняшнику та зернових. Третім слухалось питання робота на пасіці по європейським стандартам. Олексій Сергеєв продемонстрував присутнім корпусний вулик та розповів переваги рутовських корпусних вуликів для роботи на великих пасіках – від 300 до 1000 сімей і більше.
продемонстрував ролик, в якому показано переваги, функціональність та зручність корпусних вуликів. Розповів про канадський досвід бджолярів та досвід київлянина на горняка. А також детально розповів та показав, як можна зробити корпусний вулик своїми руками для досягнення більшої ефективності пасік. Це корпус, щоб його скрутити от в це состояние, нічого складного не потрібно. Тобто от ви отримаєте рутовський. На нього можна знизу дошити до наставку, тобто це 240 до 300-й. Скільки залишається там у нас? 7 см. 90-м саморезом чорним ви знизу робите наставочку і працюєте на своїх додановських 300-х рамочках у себе на пасіці в гнездовому корпусі, якщо кому-то це подобається. Не хочете, не нашивайте наставку знизу, ставте зверху 2, працюєте на 2, на 3. Єдине, Серега забувся знизу розділительну решетку. Тобто ви розумієте, що ніякого пчеловождення промисленне там, з цими куликами не має сенсу без розділительної решетки. Основний момент вуликов по поводу ціни. Значить, якщо б метровка була, її можна було б розпускати, себестоїмость древесини була б 50 гривень. Так як нам її, наш лісхоз, доступу не дає, це теж один із тем для обговорення. Робота по ньому стоїть 100 гривень. Себестоимость деловой древесины 50, а может быть 25. То есть мы по работе имеем 100, по себестоимости мы имеем 50, хотя могли иметь 25. И, соответственно, полная себестоимость этого запакованного улика, ну тут пленка стоит денег, 150 гривен. Значит, я лично накидываю 10% и по 160 завожу на Фортес. И говорю ей, что она должна продавать его по 200. Это сумасшедшие деньги, у пчеловодов этих денег нет. Я мечтаю, чтобы они заработали и начали покупать. Значит, 200 гривен стоит вот такой корпус. Все остальное, допустим, вот это. Это обыкновенная фанера, которая везде продается. Мы все хотим делать сами, дешево, ну, и быстро. Одна проблема очень, очень большая в том, что все боятся зимовать в 20-м корпусе. Все говорят, что холодно будет. И так далее. Значит, что я имею в виду 20-й корпус? Вот этот вот, этот дно сетчатое, чтобы его изготовить. Здесь нужна 20-я рейка. Рейка 20 там на любую ширину. Это сетка из нержавейки, о которой столько разговоров. Она есть разные ячейки. Ее делают, слава богу, в Украине. Себестоимость этой сетки на вот этот пчелоудалитель. Вот себестоимость этого треугольничка 30 гривен. Все остальное вы можете сделать сами. Все остальное выполнено из 20-й доски. Значит, на сегодняшний день у нас европоддоны, которыми мы получаем товар, мы просто палим на дровах, поломанные. Их ремонтировать уже не рентабельно. Да, их продавец закладывает там по себестоимости там, 90 гривен, 80, что мы можем ему возвращаем. А вообще так рыночная цена сегодня Кривоозерская принимает поддоны по хорошие 50, плохие 40. Значит, вот этот магазин, сделанный из 20-й речки, ручки вот эти вот все, из поддона, который стоит 40 гривен сегодня. Після практичної частини бджолярі спілкувались про напрацьовані роками методи догляду за бджолами, ринки збуту продуктів бджільництва та обговорювали болючі питання сьогодення в бджолярській справі.